Все, Бася тепер в іншому місці заховався, да? В іншому місці заховався. А де Бася? А все, Бася. Да? А Рома де? А все, Рома. А де Бася? Де? От там. Это такий хідрижок. Там Бася, да? Там Бася. Там Бася, да? Де Бася? Рома, де Бася? Де Бася? Де? Де? Пішов? Втік? Ні? Ще сидить. Ще сидить? Що ти робиш? Ти куди? Все? Пішов? Добре.